Частинка Японії. Дивовижної краси дерево розквітло у Черкасах. Сакура більш звична для країни, де сходить сонце. Утім, в Черкасах вона добре прижилась і щороку квітує. Посадили та доглядають екзотичну красуню працівники обласного управління лісового та мисливського господарства. Ось уже 16 років ця сакура росте на території міні-парку управління. Останнім часом дерево щороку тішить своїм цвітом працівників цього офісу на вулиці Боженка поруч з першою міською лікарнею. В управлінні спеціалісти лісгоспу вирішили таким чином ознаменувати початок 3-го тисячоліття і посадили цю сакуру. Дерево це фактично попало до нас із Закарпаття, тоді спеціалістами управління. Головним лісничим управлінням проявили таку ініціативу, зв'язалися з колегами з Закарпаття, і це дерево попало до нас. Вирощена Закарпатами сакура добре прижилася і досить успішно переносить наші зими. Спеціалісти управління дбають про цю окрасу парку, тож останнім часом сакура щорічно дякує їм розкішним цвітом. Якщо з якихось певних причин, невідомих, це дерево було пошкоджено, зараз воно, як ви бачите, починає заростати. Ну, таке природа дерева, що свої рани воно заростає. Черкасці, романтики і не тільки, поспішаючи у своїх буденних справах, часто зупиняються тут. Вони милуються квітами екзотичного дерева. Вони схожі і на гвоздику, і на піон. Це просто непередаваєма красота, яку аби можна так дарувати таке дерево жінці, там, дружині своїй, дівчині, щоб принести отаку деревину і сказати, я тебе кохаю, так і ти така в мене прекрасна, як оці квіти. Ростуть на території цього парку магнолії, рідкісні яблуня, слива та вишня, чимало екзотичних хвойних та інших рослин. Мирослава Станкевич, Тамас Горозія, Черкаська служба новин.